Як і в попередній раз, учасниками обговорення проведення шостої хвилі мобілізації в Умані і Уманському районі стали керівники міста, представники Уманського та Черкаського військкоматів, правоохоронці, керівники підприємств міста, відділів управлінь і служб міської ради. Присутній на нараді начальник відділу забезпечення подачі мобілізаційних ресурсів Черкаського обласного військового комісаріату Ігор Іванець повідомив, що Умань і Уманський район займають останнє місце в області з дуже низьким виконанням плану заходів шостої черги мобілізації. Він просив міську раду сприяти військкомату у забезпеченні мобілізаційних процесів. По-перше, я хотів би звернутися до керівників підприємств, присутніх тут, що заходи оповіщення покладені також на вас. Необхідно найближчий час стислі терміти розгорнути згідно розпорядження міського голови на підприємствах міста штаби оповіщення і на тих підприємствах, де це не передбачено розпорядження, організувати роботу по оповіщенню і сприяти Уманському об'єднаному військовому комісаріаті виконанні заходів. В першу чергу роботу по підприємствам необхідно спільно з Уманським військкоматом розгорнути в такому напрямку через відділ кадрів всіх своїх військовозобов'язаних оповістити, зібрати і згідно графіка, розробленого Уманським військкоматом, направити людей для проходження медичної комісії. Ви розумієте, зараз військовозобов'язані, які були призвані раніше четверту-п'яту чергу мобілізації, потребують заміни. Минулої наради дуже багато звучало запитань і саме від керівників підприємств стосовно того, що да, безумовно, з підприємствами необхідно працювати. А от всіх дуже цікавого питання задавали. Як проводиться робота, чи є якісь методи, чи шляхи, чи стосовно тих людей, які на сьогоднішній день є безробітними, які стоять в центрах зайнятості, які не працюючі. Ви розумієте, що законодавчими актами не передбачено, то, щоб зобов'язати військовозобов'язаного, який прибув до міського центру зайнятості, щоб його зобов'язати прибути в військкомат. Він може тільки, я правильно кажу, за власним бажанням. Він прибуває в центр зайнятості, не маючи на руках військового квитка, має тільки паспорт громадянина. Да, йому пропонують, така робота проводиться, але має розуміти, що бажання людини добровольно прибути по рекомендації, а юридична підстав, щоб людина прийшла в військкомат, немає. Ми проводили цю роботу і проводимо, і будемо проводити. Там людям доводять, що необхідно прийти, але примусово з центру зайнятості, поки це не передбачено законодавством. А з підприємства? З підприємств передбачено. Під час зустрічі свої питання та звернення представнику обласного військкомату адресували чимало присутніх у залі, які намагались гуртом з'ясувати причину ігнорування шостої хвилі мобілізації уманчанами. Давайте візьмемо перший призов. Воєнкомати не всіх хотіли брати, не встигали всіх. Забрати, не мали змоги всіх забрати бажаючи. Нація патріотична, люди патріотичні, всі готові йти захищати свою країну. Почались нас мінські домовленості. Кого посилають? Що люди всі дурні, не розуміють, хто такий Медведчук, хто такий Кучма, про що вони домовляються? На 200 кілометрів за цей час відкинули наші війська назад. Ми стріляти не маємо права. Ви, хлопці, Порошенко каже, ви, хлопці, ховайтеся, бо вас стріляють, ви ховаєтеся. Домовленості. Відводимо велике озброєння. Відтеляли Паші 125-м калібром. 152-м гіацинтами Лупаша. Наші з автоматами сидять. Можеш автоматами стріляти. Більше не можеш нічим не стріляти. Після цього хлопці захочуть туди йти. Це таке враження, що голова колгоспу каже за ферми. Піди на ферму, спитай корів, які хочуть на бойню. Він приходить. Хто сьогодні на бойню їде? Та ні, ніхто. Голова, ну давай тоді насильно заганяємо. Це так виходить?
Якщо ці всі фактори взяти, не всі ж, люди ж не дураки, всі ж розуміють, що робиться в країні. Як люди зараз можуть після цього туди йти і хотіти туди йти? Яким образом? Коли хлопці звертаються за зубопротезування Міщенка, що ми можемо зробити зубопротезування? Пломби або інше ми не можемо надати, робити за власний кошт. І коли вони повертаються сюди, роботи у них немає. Здоров'я, відповідно, у них як такого немає. Сім'ї у них рушаться, тому що вони, переживаючи за своїх коханих, не можуть розповісти дружині те, що вони пережили. Їй це не потрібно, і вони її оберігають. Діти хворіють. Вони опиняються в такому вакуумі, коли вони нікому не потрібні. Вони розповідають відповідно іншим, що там було, як було. Коли приходять нові хлопці, відповідно те, що казав шановний виступаючий. Я що піду? На бой, а я не піду. І вони розуміють, що з одного боку це їхній обов'язок, а з іншого боку немає дійсно тієї надійної влади, надійної системи гарантій. То чи можна якось змінити ті гарантії, що вони реально будуть? Стосовно відношення жителі міста, району до цього всього. Наведу один простий приклад. Не так давно, здається, 2 місяці тому, під стінами цього будинку прощалися з загиблим, з Ігорем Шмайером, шлямом, вибачте. Показова ситуація. Так прийшли, так увіковічнили. Але в той же час по вулицях так само йдуть люди, які просто на це не звертають ніякої уваги. І це питання вже навіть не держави. Якщо інші питання, так, це питання в чомусь держави, то просте відношення до цього, ну це вже просто людське. Питання ще таке. От повернулися хлопці, я не за себе говорю, у мене все в порядку. Комусь потрібна допомога. Так, розроблені програми, так потрібно звертатися. Не всі хочуть звертатися. Але повірте, комусь просто дзвіночок з запитанням, чи вам щось потрібно, багато що може вирішити. Виконуючий обов'язки військового комісара Уманщини Володимир Матвієнко зазначив, що станом на 24 липня із 190 необхідних до призову призвано 23 чоловіки, з яких 5 офіцерів. У розшуку перебувають 1300 військовозобов'язаних. Рахую так, що тотальна безнаказаність і безвідповідальність і невдосконалене законодавство привело до того, що ми зараз маємо. Місяць іде 6 червня, хвиля, у нас 23 військовозобов'язаних. Буду повторювати те, що люди вже буде так, скоріше всього, що ротація на місяць, може більше, буде затягуватися, тому що практично на 100% людей нема ким поміняти. І тиск, я розумію, йде тиск на людей, але тиск іде також на керівників голів селищних рад, керівників підприємств, органи місцевої, районної ради. Ми все відчуваємо. Кожен день проводяться зустрічі або у міського голови, або голови районної адміністрації, селекторної наради з містом Черкаси. Тому, я не знаю, ніхто, крім нас, цю роботу не зробить. І поки є закон про мобілізаційну підготовку і указ президента о мобілізації частково на 210 днів, тому відступати нема куди, і будемо цю роботу робити. І ми вже перейшли військкомати на 24 години, працюємо. Дуже пізно вертаємося з оповіщення. 1300 чоловік в місті і в районі прошу. І керівники міліції людей для оповіщення надають, інспекторів. Надають, так. Но законодавство таке, що навіть якщо людина буде стояти і скаже, я відмовляюся підписувати повістку, то тільки рішення суда, суддя може дати рішення на примусовий прийом.
Присутні на нараді правоохоронці повідомили, що їхні співробітники виділяються для проведення оповіщення громадян. Заступник начальника управління праці розповіла, яка робота в місті ведеться для соціального захисту учасників АТО та їх сімей. На завершення зустрічі Людмила Кирилюк наголосила на необхідності виконання мобілізаційних завдань та зауважила, що це питання перебуває на особливому контролі керівництва міста та області. Всі люди, які на сьогоднішній день проживають і в місті Умані, і в Уманському районі, я впевнена, по всій Україні, є патріотичні, патріотично налаштовані, у всіх проводяться всі відповідні заходи, всі люблять своє місто, свою країну, але оце «але» і ці питання, які сьогодні піднімаються, вони по суті у всіх одні і ті самі. І, мабуть, для того, щоб провести якісь зміни, і щоб не стояло питання насильного чи змушення до тих чи інших дій, має, мабуть, змінитися щось в державі. Врешті-решт мають повернутися лицем до людей. Ми маємо зробити все необхідне для того, щоб дійсно відчули ту підтримку, яка необхідна на сьогоднішній день всім. Такий складний соціально-політичній обстановці. Тому я думаю, що на сьогоднішній день ми нараду закінчимо. Ніхто не хоче зривати мобілізацію. Всі хочуть, щоб в країні був спокій, стабільність, але потрібно також зважити на ті всі питання, які сьогодні були озвучені, звернутися. Ми, в свою чергу, також по можливості, все, що стосується від нас, я хочу, щоб на всіх рівнях, від найменшого керівника і до найвищого, що стосується, звертатися в вищостоящі органи, для того, щоб оті проблемні питання, які сьогодні тут були озвучені, були також почуті, були внесені зміни в певні законодавчі акти, постанови, і щоб тоді не виникало цих питань, а максимально було забезпечено і побачили, що ми спільно, вся держава воює з нашим агресором, з нашим загарбником, а не лише поодинці, хтось якимось чином.